Петра Розумкова. Це людина, мій товариш, він наш колега, він народний депутат. Але останнім часом, це вже триває понад рік, його стратегія, його риторика і саме його відношення до нашої команди, до «Слуги народу», змінилося. Ми це відчуваємо в парламенті, це відчуваємо, і це відчуває народ України. Тому нам треба приймати рішення. Але ми приходили всі разом, і рішення треба приймати всі разом. Ви вважаєте, що Разумков свою зараз, можливо, політичну силу хоче створити, чи ходять такі думки? Ви знаєте, для того, щоб створити будь-яку політичну силу, на це треба гроші. Їх треба десь брати. Ми, як політична партія «Слуга народу», ми прийшли в політику і отримали гроші від держави. І ми працюємо саме за ці гроші. А якщо хтось хоче вийти із команди і знайти гроші, то я вам ставлю відповідь. Я ставлю запитання для кожного українця. А де він їх хоче взяти? І тоді ви будете проводити паралелі і задасте питання, а чому зараз саботується закон про олігархів? Чому саме зараз торпедується саме це стратегічне рішення, про яке ми обіцяли? Обіцяли на перегонах. І ось тому хай це запитання буде знаком запитання для всіх, для нас, а відповідь в наших серцях, тому що ми все розуміємо. Тож, якщо резюмувати, питання відставки, поки Разумкова тут не в Трускавці не підіймали. Ми призначали Разумкова. Ми з вами, ви і ми, народ України, коли отримав мандати депутатів, призначав одного з колег, такого самого депутата, як і я, як і всі тут присутні на цій вечірці. Ми призначали цього людину на посаду. І тому ми маємо приймати рішення. І я не хочу, щоб хтось спекулював на цій темі. Це наше внутрішнє питання. Але, на жаль, воно вийшло вже за площину наших командних стратегій. Це, на жаль. З журналістами будете грати в більярд, в теніс? Мене не запрошували. Вибачте, я ніколи не нав'язуюся, ніколи не приходжу туди, куди мене не чекають. Скажіть, будь ласка, якщо так дивитись, така неформальна атмосфера, настільки зараз депутатам комфортно, що тут присутні журналісти? Нам комфортно. Ми нічого не боїмося, ми відкриті, ми звичайні люди, але нам дали мандат, нам дали свої серця, наші виборці. Ми не хочемо змінювати наші звички. Ми так само люди, як і всі. І ви знаєте, мені дуже завжди незрозуміло, чому саме статус народного депутата в суспільстві вважається якимось особистим статусом. Так, в нас є привілея, але це яка привілея? Це привілея працювати на народ України. Що ми робимо? Скажіть, будь ласка, трансформація України, говорять так, що зараз тут багато трансформації України. Трансформація партії «Слуги народу». Наскільки вона відбулася за цих 2,5 роки? Багато людей пішло з партії, так? Наскільки от вона змінилась для вас особисто? З партії пішли зрадники. Ви знаєте моє ставлення до зрадників. Зрадник – це людина, яка зрадила ідеали, яка зрадила стратегію, яка прийшла в команді з президентом, і вона зрадила народ України. Тому ми взагалі не дуже так жалкуємо за тим, що очищення в нашій команді проходить. І це головне, що всі мають розуміти, що велика команда, іноді так буває. Дякую, Микола Тищенко.